Вітаємо! Спільнота Віоліті – це те місце, де ви можете знайти однодумців, обговорювати цікаві теми та ділитися своїми знаннями та емоціями. Щоб створити власну тему, потрібно бути зареєстрованим користувачем Віоліті. Зайдіть на будь-яку сторінку сайту та натисніть кнопку «Спільнота» у верхньому лівому кутку. Далі натисніть «Нова тема». Введіть назву, яка буде відображена у стрічці з усіма темами. Довжина назви не повинна перевищувати 80 символів. В полі «Текст» напишіть питання чи свої роздуми про предмет колекціонування. Ви можете використати різні функції для виділення тексту, створити списки, завантажити зображення та зробити посилання на зовнішні джерела. А вставлене в поле тексту посилання на відеоролик з YouTube автоматично перетвориться на відео у вашій темі. Всі ці функції доступні на нижній панелі під полем «Текст». Зверніть увагу, розмір зображення не повинен перевищувати 8 МБ. Перш ніж створити тему, оберіть розділ, де вона буде знаходитись. Після цього введіть до 10 тегів. Це ключові слова, які стосуються вашої теми. Якщо ви бажаєте приховати свій нікнейм, поставте прапорець біля пункту «Створити тему анонімно». Ви завжди можете скористатись порадами щодо створення теми. Вони знаходяться на панелі зліва. І не забувайте про правила сайту та повагу до інших користувачів. Якщо у вас виникнуть питання, ми завжди раді вам допомогти. Долучайтесь до спільноти Віоліті, спілкуйтесь та відкривайте захопливий світ колекціонування.